Доброго дня, я Володимир В'ятрович, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Ми справді опинилися у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно зорієнтуватися у швидкозмінних обставинах. І багато подій неможливо зрозуміти, не занурившись у минуле. Я історик, тому спробую пояснити причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Гібридна війна від Леніна до Путіна. Виступ Путіна з оголошенням про початок бойових дій. Незабаром після цього бомбардування українських міст, включно з столицею. Наступ великих груп російських військ вздовж північних, східних та південних кордонів. Це про 24 лютого 2022 року. Саме цей день багато українців сприймають як початок війни. І не лише тому, що її масштаби значно більші порівняно з 2014 роком, а тому відразу зачепили значно більшу кількість людей. Дії Росії цього лютневого ранку значно краще вписуються в класичні уявлення про війну, аніж події лютого 2014 року. Хоч насправді саме тоді почався новий етап нашої столітньої війни з Росією. Складно навіть точно визначити дату цього початку. 23 лютого, коли почалися масові проросійські акції у Севастополі? Чи може 27-го, коли на його вулицях з'явилися зелені чоловічки, російські спецпризначенці? Чи все ж раніше, 20 лютого? Саме ця дата формально визнана початком агресії Верховної Ради України, адже вона зафіксована на відомчій медалі Міноборони Росії за повернення Криму. Дехто каже, що початком стали масові вбивства активістів на Майдані, в яких, ймовірно, брали участь російські військові. Така невизначеність дати початку агресії у 2014 році не є випадковою. Так і задумувалося ворогом. Цю війну називають гібридною, представляючи її новим способом реалізації агресивної політики. Але практично всі її інструменти випробовували російські керівники ще з 17-18 століття. Спроба закріпити свій вплив на українських теренах через підтримку лояльних українських політичних середовищ. Внутрішньополітичний розкол українського суспільства засобами пропаганди. Врешті відкрити військове втручання. Спроба представити агресію як внутрішній громадянський конфлікт. Все це вже було. Так підтримували якогось іншобережного гетьмана супроти того, котрий насмілився піднятися проти Москви. Найбільш яскраво гібридний сценарій проявився у діяльності більшовиків проти Української Народної Республіки під час Української революції 1917-21 років. Рух України до незалежності вважали небезпечним як білі, так і червоні росіяни. І тому докладали всіх зусиль, щоб зупинити українців. І якщо перші ще намагалися використовувати політичні інструменти, то більшовики відразу взялися до збройних. 20 листопада 1917 року Центральна Рада ухвалила третій універсал, яким оголосила створення Української Народної Республіки. У відповідь на цей крок більшовики ввели до Харкова війська під командою Антонова Овсієнка. Під прикриттям тодішніх зелених чоловічків тут відбулися збори, на яких заявили про створення іншої УНР – совєтської. Далі війна проти України велася руками більшовиків, але від імені цієї фіктивної Народної Республіки. Дуже знайомо, чи не так? На захоплених російськими військами теренах Одещини, Донеччини та Криворіжжя вони оголосили створення місцевих совєтських республік, яким надавали військову допомогу. Через 100 років Кремль знову стороною в конфлікті з Україною представлятиме маріонеткові ДНР та ЛНР, а війну проти нашої держави намагатиметься подати як громадянську. Просування більшовицьких військ українськими територіями супроводжувалося тодішнім варіантом російської весни – заколотами агентури під виглядом повстань трудящих мас. Наступ початку 1918 року українці змогли зупинити з допомогою німецьких союзників. Але вже до кінця року більшовики відновили його і знову-таки від імені фіктивної совєтської України. Комісар закордонних справ Совєтської Росії Чечерін, так само нахабно, як через 100 років його наступник Лавров, стверджував: воєнні дії на українській території на даний час відбуваються між військами директорії та військами українського радянського уряду, який є повністю незалежним. Більшовицький вождь Ленін розумів, відкрите захоплення України було малореальним, тому вдавався до маскування агресії. Без цього, казав він, наші війська були поставлені в окупованих областях у неможливе становище, і населення не зустрічало б їх як визволителів. Врешті більшовикам вдалося захопити Україну, встановити комуністичний тоталітарний режим на наступні 70 років. Після Другої світової війни подібним чином, через створення фіктивних промосковських урядів як альтернатив до легітимних, Кремль встановлював владу у країнах Центральної та Східної Європи. Через десятиліття після падіння СРСР російське керівництво знову вдалося до гібридних методів війни з метою повернути Україну в лоно імперії.
Один із розробників новітньої концепції гібридної війни, генерал Валерій Герасимов, представляв їх як відповідь на такі підступні методи Заходу, як кольорові революції, зокрема арабську весну. Акцент змістився на використання політичних, економічних, інформаційних, гуманітарних та інших невійськових заходів поряд із застосуванням протестного потенціалу місцевого населення. Все це повинно супроводжуватися прихованими військовими операціями, наприклад, методами інформаційної війни і задіянням спецназу. Цей текст російський генерал оприлюднив у лютому 2013-го, за рік перед тим, як ці методи знову почали втілювати в Україні. Відповідь України на гібридну війну, яка почалася в 2014-му, була правильною. Ми розпочали розгортати Збройні сили, придушувати російську агентуру і посилили інформаційну роботу, спрямовану і на українців, і на світ. В результаті Росія втратила потенціал для розгортання гібридної війни. Зміцнення національної ідентичності мешканців України нівелювало спроби Кремля розпалити нову російську весну. Впливові світові політики не сприйняли тези про громадянську війну в Україні. Відтак, у 2022 році Росія вдалася до відкритого масштабного вторгнення, яке знову дало геть неочікуваний для Путіна результат – масова відсіч українців та підтримка України усім цивілізованим світом. Тож Путіну не вдасться повторити успіху Леніна у гібридній агресії проти України. І ми переможемо у нашій столітній війні. На цьому нині все. До наступних зустрічей у «Вирі історії». Слава Україні!